І на сам кінець нашлася курчат. Вони вилупилися на смітнику грузинського міста Марнеулі із яєць, які вивезли туди з місцевої птахофабрики. Бо подумала, що вони зіпсувались, але на сонечку вилупилося потомство. Зі звалища курчата попрямували просто у центр міста. Та довго їм гуляти не довелося. Місцевий люд навперейми ловив пташенята, аби забрати до себе додому.